написаний за кілька годин до заходу на позиції. Не найкращий мій вірш, але що я написав, те написав. Чуже місто за вікном поринає в ніч. Я виходжу із будинку в світло ліхтарів. Там зі своїми думками сам йду віч на віч. Я одягнутий у піксель у важкій броні. За спиною моє сонце дивиться у слід. Що мені віщує вечір там, не зрозумів. Я сідаю у немитий чийсь автомобіль і зникаю десь за рогом в темну ніч без снів. А попереду у мене звуки від вогнів. Бруд під темрявою в зливу робить власний хід. Сила страху затуляє мій таємний гнів. Мушу далі йти вперед, залишити свій слід. Рух продовжив, ігнорую у ногах мій біль. Тихий хід переростає у швиденький біг. В рюкзаку замість книжок набої, речі, хліб. Тут зі мною автомат, мій друг, мій оберіг.